До студії нового дня сьогодні завітала начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області Марина Мельник. Вітаємо вас. Мої вітання. Сьогодні у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми з вами поговоримо про миколаївців, жителів міста та області, які знаходились у воєнну добу поза межами нашої країни, у Німеччині. Хотіли б дізнатися про те, який статус вони мали на той час і чому саме так сталося. Довгий час було звично казати, що це були люди, які були примусово вивезені на роботи до Німеччини. Але вони перебували не лише в Німеччині, вони перебували у країнах Західної Європи, яка перебувала під владою нацистів. Зокрема, наші земляки перебували у Польщі і Австрії, ну, звичайно, що в Німеччині. Мушу сказати, що це вивезення людей, та примусова робота, вивезення людей на примусові роботи до країн Західної Європи, це було складовою частиною окупаційної влади і наслідком тієї нацистської ідеології не до людини і над людини, так? Тобто люди не арійської раси вважалися недолюдьми, унтерменш. І, ну, якщо і мали право на життя, то лише в якості рабів або дешевої робочої сили, так? Остарбейтери – це робітники зі Сходу. Були певні нації, представники котрих взагалі не мали права на життя. Це, ми знаємо, це євреї і роми. Тобто вони підлягали тотальному знищенню, а такі нації, як українці, поляки, білоруси, їх треба було максимально використовувати на роботах з мінімальними затратами на це. Які ж умови життя були у українців, які були примусово вивезені за терен нашої держави? Ну, на початку ми давайте з вами поговоримо про те, як їх відбирали, і як їх вивозили, як вони їхали, добиралися, а потім вже поговоримо про те, які умови були праці там. По-перше, всі, як їх знаходили і відбирали. По-перше, все працездатне населення на території, окупованій нацистами і фашистами, тому що ми знаємо, що Миколаївщина була поділена між нацистською Німеччиною і фашистською Румунією, підлягали загальному, вони працевлаштуванню обов'язковому. Тобто були створені біржі праці, і кожен працездатна людина мала що 2 тижні приносити довідку з роботи, де вона була влаштована. Тобто всі мали працювати. Тому відібрати молодь спочатку 24-го, 25-го, 26-го, а вже наприкінці 43-го і на початку, от перший квартал 44-го року, вже відбирали і молодь 1927-го року, тобто це 16-17 років їх забирали. От було нескладно. Тобто всі вони були обліковані, так, їх викликали і таким чином це відбувалося. Можу сказати, що вибору в них практично не було, вони мали з'являтися туди, тому що відмова їхати каралася ув'язненням, а за саботаж могли розстріляти. Тобто вихід або поїхати або працювати, поїхати, або бути, да, або потрапити до концтабору, або бути розстріляним в разі, якщо буде доведено, що людина свідомо саботувала таку появу, таку роботу. Можу сказати, що ну, розумієте, молодь, 16, 17, 18, 19 років, ну, були старші трохи, але ж ми розуміємо, що відбирали працездатних осіб, тобто так, які можуть здорових, вони мали пройти медичний огляд обов'язково, і не для того, щоб слабких здоров'ям залишити вдома, а саме для того, щоб запобігти інфекційним захворюванням, щоб не занести якусь інфекцію і не створити епідемічні захворювання. Ви сказали, не для того, щоб слабких залишити вдома, але якщо людина була хвора, то вона не залишалася? Вона не їхала. Зараз я розповім. Справа в тому, що ну, молоді люди, які ніколи не були за кордоном, ми розуміємо, так?
Вони боялися. Ну, просто по-людськи боялися їхати від мами, від свого села або свого міста за кордон, там, де ну тут вже була окупаційна, вони вже розуміли, що таке тут ставлення, так до них, як до унтерменш. От вони боялися. Вони, більшість з них, я можу сказати, що вони робили все собі шкоду, причиняли здоров'ю собі шкоду для того, щоб ну запобігти цьому вивезенню. Вони робили собі рани, натирали їх чесником і чистотілом. Вони себе калічили свідомо, вони пили по 50 порошків хіни за раз для того, щоб викликати високу температуру, тобто підозру на якусь да, інфекційне захворювання. От, і таким чином от вони уникали цього вивезення. Але ж це також було певний час, на певний час, тому що за два тижні, за місяць їх знову викликали на біржу праці, і таким чином вони підлягали обов'язковому вивезенню. Справа в тому, що ось така агітація, пропаганда цієї роботи в країнах Західної Європи, вона почалася десь восени 42-го року. Є в нас видавалася газета «Українська думка» під час окупації, і в ній вже 16 вересня 42-го року було розміщено такі невеличкі, почалися розміщати такі невеличкі статті про те, як добре працювати в країнах Західної Європи, зокрема в Німеччині, які там чудові умови, які там гуртожитки, харчування, забезпечення, ви зможете присилати своїм рідним сюди кошти і таким чином їх підтримувати. Райське, так, райське життя, гідне того, щоб туди поїхати. Звичайно, що не дуже довіряли цьому. Ну, але це продовжувалося, і ось саме, до речі, у цих листах, коли ми будемо дивитися, вони починаються з того, як правило, більшість з них починає: «В мене все добре, мамо. Вітання, мамо, в мене все добре, чого і вам бажаю, в мене все добре», розумієте? Їм дозволяли там фотографуватися, і таким чином ось ця агітація, ця пропаганда, вона діяла весь час, поки от відбувалося це примусове вивезення. Відбирали їх на біржі праці. Можу сказати, що хочу сказати і наголосити, що дуже багато підпільників, які діяли під час окупації, робили велику роботу для того, щоб врятувати цих дітей. Ну, я кажу дітей, тому що це от 16, так, 18-19 років. От, цієї молоді від вивезення до країн Західної Європи. Працювала так звана вже наприкінці 43-го року, коли більшість фольксдойче були вивезені до Німеччини. Такі ну, високі посади в області, зокрема в Миколаєві, обійняли вже місцеві жителі. І обласним лікарем був призначений Микола Тайожний, Микола Іванович Тайожний. І він відібрав людей, які включив свою підпільну таку організацію. Я б навіть не сказала, що це була група, тому що вона складалася з кількох груп. В тому числі там були Юрій Тарасов з Вірою Дорохольською. От це член проводу ОУН, вона працювала в Миколаївській допоміжній управі, працювала на окупаційну владу. Вони всі працювали, в принципі, на окупаційну владу, таким чином вони могли рятувати цих дітей. В нього була група медиків, які працювали в лікарнях, поліклініках, там, санітарами, фельдшерами і так далі. І вони видавали довідки, вони робили фальшиві операції, тобто коли не було потреби в тому, щоб там прооперувати апендицит, вони робили цю операцію, вони накладали фальшиві гіпси і так далі, і так далі. Особисто Тайожний врятував десь близько 200 осіб, а взагалі це були тисячі людей, яких врятували от від цього примусового вивезення. От. Але не всім вдавалося запобігти цьому, і певна частина, от їх збирали, там 2-3 тижні їх збирали, формували там ешелон, їх вивозили товарними вагонами. Ну, от, абсолютно ніяких там умов людських, так, для людських потреб там не було. Тобто от в вагоні 60 осіб, можемо собі уявити, в яких немає води,
вони не можуть ні помитися нормально, ні попити нормально води, яких там годували 2 рази на день, баландою варили, щоб підтримати, щоб вони не помирали в дорозі. Але мушу сказати, що вони дуже багато помирали в дорозі великі від втрати. сипного, від червного тифу. Це десь до 20% людей, які їхали. Такий от був. А в нас є, давала для показу ці документи, є спогади кузенець, здається, Андрій, мешканець Арбузинщини, з 60 осіб, які з'їхали з ним в вагоні, доїхали 46. Тобто 14 померли в дорозі від тифу. Тобто такі умови були. Тих, хто приїжджав, їх розподіляли, хто де працював, на підприємствах, у сільському господарстві, на різних роботах. Ті, хто працював на великих підприємствах, там на заводах, фабриках і так далі, вони, як правило, розміщалися в трудових таборах, у бараках. На роботу вони ходили під охороною і поверталися звідти також. Це була робота по 12-14 годин на тиждень, на день. І робота була важка. Звичайно, що в нас є, ми багато опрацьовували ці документи щодо вивезення до країн Західної Європи в свій час, тому що наприкінці, от друга половина 90-х років, ми давали багато дуже архівних довідок, які підтверджували перебування наших земляків на примусових роботах. До 5000 довідок ми видавали щороку. Тому що люди отримували компенсацію від Німеччини, спочатку в німецьких марках, потім вже в євро, і таким чином ми от надавали їм підстави для отримання цієї компенсації грошової. Ми дуже багато працювали з цими документами, тому що в нас є не лише листи, про які я зараз розповім, в нас є фільтраційні справи, в нас є списки тих, хто був вивезений і так далі. І от в цих документах просто є відомості про те, що одна молода дівчина, вона втратила палець на консервному заводі. В когось там такі були каліцтва більш важкі, тому що, ми ж розуміємо, ніякої там охорони праці не дотримувалися, тому що це були недолюди. І берегти їм здоров'я було, в принципі, не обов'язково. Умови були різні. Хтось працював в сільському господарстві. Тут також був такий цікавий лист 17-річної дівчини, яка працювала на господарку. Вона писала мамі, що «Мама, не переживай, робота важка, я встаю о 4 ранку, лягаю дуже пізно, тому що 15 свиней, 10 курів, кури, гуси, поралася вона з цим усім сама. Але, каже, нічого, все добре». Вона раділа тому, що її хоча б не били і не знущалися над нею, розумієте? Так, переглядаючи листи до цього, також звернула увагу, що абсолютно усі дівчата, хлопці писали, що у мене все добре, не хвилюйтеся, ніби заспокоювали свою родину. Заспокоювали і мушу сказати, що якщо ви будете дивитися в листи всі, то побачите, що в певної частини їх замальовано, закреслено. Так. Тому що це працювала цензура, і те, що не можна було писати, її просто викреслювали. Так, дійсно, в деяких листах. Скаржилися, розумієте, це були молоді, вони сумували за рідними, за домівку, за своїми друзями. Певна частина їх знайомих була поряд, тому що їх вивозили, так, і там певна частина їх працювала разом. А також ж вони, уявляєте, вони в іншій країні, як вони писали, я вже коли приїду, буду додому, якщо я приїду додому, то, напевне, до кінця життя буду розмовляти німецькою, бо тут же вони розмовляли німецькою мовою. Мови були різні, я не можу сказати, що до всіх було ставлення погане. Хтось потрапляв до більш-менш таких адекватних людей, яким, можливо, там тих же німців, яким ця війна була абсолютно не цікава. І дали їм робітницю, вони нею користуються. Більш-менш до них ставилися добре. Розумієте? Різне було. І наша молодь була різною. Сказати, що всі були високоморальні, теж ми не можемо сказати по-різному. Було. Вони в певної частини їм надавали тих осіб, що були вивезені, їм надавали, в них були якісь там вихідні дні іноді, там, розумієте, на такі релігійні свята.
тому що німці були релігійними. Незважаючи так на свої нацистські вподобання. Складалося в людей по-різному, і кохання було там, звичайно, якісь ці були страждання по тим, кого вони залишили на батьківщині. Що вони знаходились майже у полоні, кожен знаходив своє життя саме там. Ну, в них не було вибору, це було війна взагалі, то теж життя, воно просто не таке, як мирне життя, це окреме життя, і воно дуже відрізняється від мирного. Ну, вони в таких умовах вже були змушені жити, існувати і виживати. Є цікаві такі моменти, розумієте, от ми зараз показуємо ці листи і взагалі документи щодо от тих, хто був вивезений на ці примусові роботи до Німеччини і до інших країн, окупованих нацистами. А розумієте, на сьогодні в нас така є проблема щодо їх оприлюднення, відомостей в них. Тому що з одного боку ми маємо оприлюднювати відомості відповідно до закону про доступ до документів репресивних органів влади. А з іншого боку ще не пройшло 75 років від їх укладання цих документів. І закон, той же самий закон про інформацію, обмежує доступ до документів, які містять інформацію про особу. А тут є і прізвище, і імена, по батькові, місце проживання. Дуже багато особистісних таких моментів, розумієте? В мене було колись така ситуація, часто дуже згадую, коли розповідаю про це, коли приїхали, ми давали там довідки. Ми даємо їх і по фільтраційних справах, і по листах, по фільтраційних картках, по списках і так далі. І от приїхала жіночка, одна пані, привезла свого батька, який був в Німеччині. І він сидів на першому поверсі, читальний зал у нас на другому, поки ми з нею там знайшли того його листа, поки ми там, значить, всю цю довідку. Я кажу, давайте йому покажемо цього листа. Ми принесли, показали йому цього листа, він його потримав. Я забрала листа, щоб написати архівну довідку. Жіночка піднімається, ця пані, і плаче. Він каже, що сталося? Він каже, він плаче. Я кажу, чому? Він каже, я дізналася адресата. Він написав це коханій дівчині свого часу з Німеччини, а одружився на моїй мамі. А та пані, якій він писав, весь час прожила, оскільки ми знали, каже, в селі на сусідній вулиці. Я ніколи не знала, що в них було, в них були почуття, якісь стосунки. Такі, розумієте, такі моменти, такі не дуже, можливо, приємні для людей, яких от, проєднання їх особисті інформації. Про укладачів цих документів. Щодо повернення їх, звичайно, що перебували вони до самого звільнення там на місцях, коли вже відбувалося звільнення частинами Червоної армії, союзниками. І почали повертатися вже наприкінці 45-го року, на початку 46-го. Всі вони проходили фільтрацію, так звану, перебували у фільтраційних таборах для виявлення колаборантів. На них укладалися, вони НКВС проводили допити, вони укладали опитувальні листи і так далі, і так далі. Оці фільтраційні справи. А оці листи, до речі, були вилучені органами НКВС на поштах. І вони не дійшли до своїх адресатів, тобто їх не побачили. Це вилучені НКВС листи, які були. Вони потрапили до нас із документами управління СБУ свого часу, наприкінці 80-х, на початку 90-х років. Ці люди поверталися на батьківщину. Було створено так звані приймально-розподільчі пункти. Обласний миколаївський такий пункт знаходився на старому зараз залізничному вокзалі. Туди прибували ешелони, їх годували, їм допомагали якимись харчами, одягом і так далі. Їм давали документи на якісь посвідки на проживання. І вже розподіляли їх або додому, куди вони хотіли їхати, де вони хотіли працювати. І таким чином, станом на 1 червня 47-го року, додому повернулися 45,5 тисяч наших земляків, з них 5 тисяч – це мешканці Миколаєва.
Нічого собі. Отак, так. Да. Ось така була історія нашого міста, нашої області. Ми дякуємо вам, що сьогодні поділилися цією інформацією, цими листами із нашої студії, нашими телеглядачами. Дякую вам, що сьогодні завітали до студії ранкового шоу «Новий день».